Зробити Чернігів найкращим в Україні серед рівних йому міст. Такі амбітні плани має чернігівський міський голова. Про це він заявив на зустрічі з мешканцями вулиці Пухова у вівторок. Владислава Трошенко разом зі своєю командою продовжує зустрічі з чернігівцями. Місто у нас бідніше, ніж інших областей України, тому що у нас власні надходження на душу населення менше, ніж в тих же Полтаві, Сумах, та навіть в Черкасах, тому що у нас слабше розвинута промисловість, власні надходження менше. Але ми хочемо бути, тим не менше, чистішими і охайнішими за інші міста. І у нас задача стоїть, щоб місто Чернігів стало серед рівних міст. Ми не говоримо там за Київ, можливо, за Харків, але серед рівних міст, щоб ми хочемо зробити місто номер один. Серед головних борців за чистоту Чернігова міський голова назвав АТП-2528, який займається вивозом сміття, і муніципальну варту, що воює з незаконними МАФами і гаражами. До речі, останніх вже знесено 750. Мер упевнений в правильності такого шляху розвитку і готовий брати на себе відповідальність за нього. Вулиці красиві, а двори на їх фоні становляться хуже, ріже око. Я пропоную переглянути питання перепланування подвір'я. Сьогодні той розподіл коштів, який є в місті, це в тому числі і моя відповідальність як керівника. Можливо, був би інший керівник, він би по-іншому бачив це питання. Я все-таки бачу, що сьогодні питання номер один – це питання, щоб місто стало більш привабливим для туриста, і турист почав привозити сюди гроші. Одне з питань, які найбільше турбують чернігівців останні кілька місяців – це коронавірус та пов'язані з ним карантинні заходи. В Україні їх то запроваджують, то послаблюють, то скасовують. Тому сім'ям стало важко планувати своє найближче майбутнє. Наш Чернігів ввели в жовту зону, і будуть ли школи, садики закриті на карантин в ближайше время? Був сплеск, я дуже переживав. И вот такое эмоциональное решение мы приняли сделать посменное обучение. Если не будет всплеска и будет ситуация контролируемая по количеству больных, думаю, что мы это решение можем отменить. І вже далі смотреть, як ми вийдемо в осінь. Окрім цього, мешканці будинків на вулиці Пухова поскаржилися на урвище, яке підповзає з березового гаю до їхніх помешкань. У майбутньому це може зашкодити їхнім будинкам.